Привіт! Мене звати Марина, і я вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Сьогодні ми з вами будемо в'язати отакий чохол для подушки, який я назвала калейдоскоп. І саме він, до речі, дав назву моєму каналу, бо коли я думала, як його назвати, я якраз працювала над ним, над цим чохлом. І ці візерунки мені так нагадували калейдоскоп. Але потім я ще подивилася на те, що я в'яжу, воно з одного боку все таке різне, з іншого боку воно поєднується в якийсь мій власний стиль. Що саме робить калейдоскоп? Поєднує дуже різні камінці, що там ще є зазвичай в калейдоскопі всередині, в один єдиний гарний візерунок. Тож, перед тим, як я почну розповідати вам про цю подушку, хочу вам нагадати поставити зараз лайк під цим відео, підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і нажати на дзвіночок для того, щоб не пропускати мої нові відео. Також хочу сказати, що цей майстер-клас виходить в рамках проєкту «Візерунки.UA». Буде знаходитися у вільному безкоштовному доступі. Але якщо ви маєте бажання та можливість підтримати мене фінансово, в інфобоксі під відео ви знайдете картку Мана Банку. Цей майстер-клас я вирішила випустити у двох частинах, бо мені, як вочевидь і вам, якщо ви зараз почнете в'язати, треба деякий час, щоб вив'язати усі ці квадрати. Але я подумала, що ви вже можете починати зі мною це в'язати. Сьогодні ви дізнаєтеся, як безпосередньо в'язати цей жакардовий квадрат, як робити шов, який їх з'єднує. Також зв'яжете цю сторону. І вже в наступній частині ми з вами будемо дороблювати, робити обв'язку, карманчик та з'єднувати дві деталі. Але перед тим, як ми розпочнемо безпосередню роботу, я хочу дати вам ще декілька загальних порад, як взагалі краще і ефективніше працювати з квадратами. По-перше, це ховайте кінчики одразу. Бо, наприклад, у цьому квадраті жакардовому у одному буде 4 кінчики. В мене їх тут 25. Тобто під кінець роботи, якщо не ховати всі ці кінчики одразу у процесі, в мене буде 100 кінчиків, і я буду сидіти декілька вечорів просто їх ховати. Як ви знаєте, це не дуже така весела та цікава робота. Тому не тільки в квадратах, в будь-якому виробі, коли у вас є можливість одразу заховати кінчики, робіть це одразу. По-друге, те, що принаймні спрацювало для мене. І цю сторону я зв'язала набагато швидше, ніж цю. Не тільки тому, що тут однокольорові квадрати, а тому, що я їх поєднувала одразу у процесі роботи. Тобто я відв'язала цю частину, 10 квадратів перших, які мені потрібні були для першого шва. Я їх вже зшила, і я вже бачила якийсь процес. Дов'язала ще 5, пришила, дов'язала ще 5, пришила. Тому що з цими квадратами я їх в'язала, думала, в мене вже їх. Не те, що достатньо, вони просто лежать, їх візуально багато, а там навіть не було половини ще потрібної кількості. Тому, коли ви вже знаєте форму, у яку ви будете поєднувати квадрати, ви в ній впевнені, моя вам порада, починайте одразу, як тільки у вас є необхідна кількість квадратів, їх поєднувати між собою. Так ви будете бачити краще процес, так ви будете краще бачити, що у вас виходить. І робота піде швидше, бо у вас буде більше мотивації завершити її. Бо коли ми в'яжемо суцільне полотно, ми бачимо процес краще, ніж коли ми в'яжемо просто окремі елементи. І третя моя порада – це не нехтуйте блокуванням. Саме блокуванням, яке розтягує по 4, або якщо у вас більший квадрат ще по сторонам, по 8 точках, усі квадрати до єдиного розміру. Чому потрібно саме це? Не просто ВТО, а саме блокування, розтягування усіх квадратів до єдиного розміру. Бо ви і ми всі знаємо, що щільність – це така трохи підступна річ. Бо ми
деколи власну щільність навіть власного виробу не потрапляє. Ми буває таке, що коли ми в'яжемо щось велике спицями, у нас щільність змінюється, і це навіть видно у полотні. З квадратами теж саме. Тим паче, що щільність у нас залежить від того, наскільки ми втомилися, наскільки в нас гарний настрій, коли ми в'яжемо вранці, ввечері, вночі, в дорозі, вдома. І для того, щоб усі ці квадратики, яких там буде, може, мінімальна розбіжність в розмірі, стали однаковими, нам треба їх блокувати. Бо потім це полотно буде рівнесеньке і не буде так фалдити. Тобто не буде десь більш стягнуто, а десь більш розтягнуто. І коли ми робимо саме блокування, воно розтягується рівномірно, цей квадрат розтягується рівномірно. Вже у готовому зібраному полотні ви його так розтягнути за допомогою ВТО гарно не зможете. Вам немає необхідності купляти дорогий готовий блокатор, якщо ви плануєте лише разовий проєкт з квадратами, тому що він вам потім буде не потрібен. Ви можете зробити його з якихось підручних засобів, які є вдома, як в мене, наприклад, у відео, залишу на нього десь в якомусь куточку посилання попередньому. Він просто зроблений із шкарпеткових спиць та коробки з-під цукерок. Тому я впевнена, що у вас вдома щось де знайдеться, щоб саме блокувати гарненько квадрати. Все, тепер годі балачок, давайте переходити безпосередньо до роботи. Розпочнемо ми з вами із конструкції виробу. Спочатку ми, звісно, розраховуємо необхідну кількість квадратів для того, щоб зробити правильний розмір для вашої подушки. В мене це вийшло 25 квадратів, тобто 5 на 5. В'яжемо жакардові квадрати, як я вже казала, з'єднуємо їх у процесі роботи. Звісно, якщо ви хочете все зшивати потім, то ваше право. Мені зручніше з'єднувати їх у процесі. Потім те ж саме робимо з однокольоровими квадратами. Після того, як ми з'єднали всі квадрати, ми отримали два великих квадрати. Ми робимо ось цю обв'язку, теж згідно з розміром вашої подушки. Її товщина може варіюватися. Робимо ось цю обробку тамбурим швом по контуру нашого жакарду. Формуємо оцей карманчик, де будемо вшивати кнопки. Зараз вам його покажу. Бачите, такий. Його глибину теж можна варіювати. Формуємо карманчик, робимо обробку з цього боку, з цієї сторони. І потім поєднуємо дві наші деталі, отримуємо гарний готовий виріб. Тепер давайте перейдемо до розрахунків. Спочатку розкажу, з чого я в'язала. Це відома всім ниточка Газал Baby Cotton, 50% бавовни, 50% акрилу. Так, тут в мене маленькі моточки, взагалі там 165 метрів на 50 грам. Два кольори. Оцей у нас іде основний колір. І колір основний на жакарді, а це основний колір на подушці. Вага мого чохла десь 320 грамів. Десь 320 грамів. Із них основного кольору цього пішло десь 60-65%. Немає змоги вам зараз сказати окремо по кольорам. Ну і відповідно цього десь 40-35%. Так, тепер переходимо. Бачите, які нам треба розрахунки спочатку взяти. У нас є розмір подушки. І розмір квадрату. Далі, які нам потрібні розрахунки? Ми виміряємо розмір нашої подушки. В мене це 44 на 44 см. Розмір квадрату іде 8 на 8 см. Ми ділимо 44 на 8. Це буде 5,5. Ми беремо це ціле число. Тобто подушка в мене буде 5 на 5 квадратів.
Далі нам ще треба вирахувати висоту цієї обв'язки. П'ять помножити на 8, це буде 40. Загальна ширина однієї сторони в мене 44. 44 мінус 40, то буде 4. Поділити на 2, то буде 2 сантиметри. Тобто ці обв'язки в мене будуть по 2 сантиметри. Зверніть увагу, що я тут не додавала ніяку свободу облягання, бо це в мене подушка для сидіння. І я хотіла, щоб мій чехол дуже плотно сидів на подушці. Але якщо це декоративна подушка, для того, щоб ці кутики гарно прям так стояли, я би ще додала десь 2 сантиметри на свободу прилягання, щоб воно було трошечки вільніше. Тому до цієї довжини тоді треба додавати ще там 1-2 сантиметри на свободу прилягання. Так, ми зробили розрахунки 5 на 5 квадратів, тобто в мене виходить, що мені на одну сторону потрібно зв'язати 25 квадратів таких і 25 квадратів однокольорових. Тепер починаємо в'язати. Починаємо в'язати перший ряд. Перший ряд в нас буде білого кольору. З другого ряду вже буде доєднуватися гірчичний. Робимо кільце амігуромі. Для цього обертаємо нитку навколо пальця. Ось так от тримаємо петлю, яка в нас є. Встромляємо гачок і витягуємо робочу нитку. Будьте певні, що ви витягнули саме робочу нитку, а не цей кінчик. І тепер так тримаємо, робимо 5 повітряних петелечок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі робимо 3 стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі, це ми вже формуємо перший кут. Тобто перший кут у нас тут же сформований, це буде другий кут. Знову 3 стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі. Три стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі та два стовпчики з накидом. Третій стовпчик з цієї сторони ми робили повітряними петлями в самому початку. Затягуємо наше кільце. Перший ряд готовий. Для переходу на другий ряд ставимо гачок в третю повітряну петлю, протягуємо петлю, робимо так. Тепер нам треба зробити стовпчик підйому. Перший стовпчик цього ряду буде йти з куточку, тому ми протягуємо так гачок і робимо фальш-стовпчик. У нас зараз дві петельки на гачку, ми їх прив'язуємо і робимо ще одну повітряну петлю. Далі в'яжемо один стовпчик з накидом, дві повітряні петлі,
Два стовпчики з накидом. У куточку. Далі тут будьте уважними, прив'язуємо стовпчик з накидом ось сюди. Тут дуже легко це місце загубити, і тоді квадратик буде нерівним. Але прив'язуємо його тільки один раз. Ці дві петлі ми залишаємо, і тут ми приєднуємо гірчичний колір. Вже вберу цей фон. Далі будемо в'язати жакард. Тут нам потрібно зробити один стовпчик з накидом гірчичним кольором. Оці дві нитки, що у нас є, це хвостик від гірчичного кольору та основна біла робоча нитка. Ми тримаємо внизу. Ми тримаємо внизу, прив'язуємо. Теж тільки одну зараз петлю. Міняємо нитку на білу. І закінчуємо стовпчик вже білою ниткою. Підтягуємо трошечки ці нитки. І бачите, у нас є один стовпчик з накидом гірчичного кольору. Тепер нам треба зробити три стовпчики з накидом. Один в попередній ряд. Два в куточок. Дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом, але останні ми не дов'язуємо до кінця знову. Так, два стовпчики в куточок. Останній стовпчик попереднього ряду. Не дов'язуємо. Переходимо на гірчичну нитку. Зараз вже ми цей хвостик за собою тягти не будемо, будемо тільки нитку іншого кольору тягти. Завершуємо попередній стовпчик. Тут робимо один стовпчик, тобто половинку стовпчика гірчичного кольору. І знову переходимо на білу нитку. Оцей хвостик гірчичний вже можна прибирати. Залишаємо знизу тільки робочу нитку гірчичного кольору. Завершуємо стовпчик і робимо три стовпчики з накидом. Один стовпчик попереднього ряду. Два у куточок. Дві повітряні петлі. Знову два стовпчики з накидом у куточок і один у стовпчик попереднього ряду. Не дов'язуємо, змінюємо нитку. Зверніть увагу, я завжди беру нитки так, щоб вони не плуталися. Тобто у нас біла залишається отут. Гірчична йде зверху, закінчую гірчичною стовпчик, починаю робити другий. Все прив'язали, ця нитка залишається зверху, цю беру знизу. Закінчуємо стовпчик. Далі прив'язуємо один стовпчик з накидом в стовпчик попереднього ряду, два стовпчики у куточок.
дві повітряні петлі, два стовпчики у куточок, один неповний стовпчик у стовпчик попереднього ряду, знов змінюємо колір, доробляємо цей стовпчик, починаємо в'язати гірчичний, раз, змінюємо колір і тут робимо останній стовпчик з накидом. Ми дов'язали другий ряд. Далі для переходу на третій ряд ми під'єднуємо гачок до повітряної петлі фальш-стовпчику попереднього ряду, витягуємо нитку, з'єднуємо. Тепер перший стовпчик цього підйому, не забувайте з собою тягнути гірчичну нитку, починається з оцього наступного стовпчика. Витягуємо, прив'язуємо ці дві петлі на гачку, робимо повітряну петлю і продовжуємо в'язати. Два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом у куточок. І далі ще два стовпчики з накидом у стовпчики попереднього ряду. Останній стовпчик не дов'язуємо. Переходимо на гірчичний колір. Гірчичним кольором в цьому ряді ми будемо прив'язувати по три стовпчики з накидом. Останній стовпчик теж не дов'язуємо. Один. Два. Три. Переходимо на білу нитку. Робимо 4 стовпчики з накидом, 2 у стовпчики попереднього ряду, 2 у куточок. Один, два, три, чотири, дві повітряні петлі, 4 стовпчики з накидом, 2 у куточок, 2 у стовпчики попереднього ряду, останній стовпчик не дов'язуємо. Раз, два, три, чотири. 3 стовпчики гірчичного кольору, 2, 3 не дов'язуємо. Не дов'язуємо. І знов 4 білих стовпчики з накидом. Раз. Два. Три. 4. Підтягуємо ниточку. Далі ці сторони
В'яжемо так само і зустрічаємося з вами вже в цьому місці. Так, в мене тут вже прив'язані три стовпчики з накидом. В цьому місці ми повинні мати чотири стовпчики з накидом, у нас вже є три, тому ще треба прив'язати один і закрити цей ряд. Тут так само, ось у нас є петля, ми заводимо гачок в наступну петлю, трошечки їх витягуємо, прив'язуємо разом, робимо повітряну петлю і зараз, перед тим як розпочинати четвертий ряд, я хочу сховати кінчики, щоб вони не бовталися, не заважали мені. Я беру для цього гачок трошечки менший на розмір, тобто в'яжу я третім, беру гачок номер 2, можна також брати трикотажну голку, мені якось гачком зручніше. І просто протягую тут в полотні десь 3-4 рази. І відрізаю. Так само ховаю жовтий кінчик. І теж відрізаю. Повертаю гачок. І ми починаємо тепер в'язати четвертий ряд. Робимо 2 стовпчики з накидом білі. Останній стовпчик не дов'язуємо. Переходимо на гірчичну нитку. Тут робимо стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі і стовпчик з накидом, який ми не дов'язуємо. Стовпчик, повітряні петлі і стовпчик не дов'язаний. Переходимо на білу нитку. Білою ниткою в'яжемо 4 стовпчики з накидом. Останній, як завжди, перед переходом на інший колір ми не дов'язуємо. Так, один ще у куточку і 3 вже в попередні стовпчики попереднього ряду. Останній не дов'язуємо, переходимо на гірчичну нитку, робимо 2 стовпчики з накидом. Перший повний, другий, як завжди, перед переходом на інший колір не дов'язуємо. Тут треба зробити один стовпчик білий і 2 стовпчики гірчичних. Раз. 2. 4 білих. Один. Два. Три. Четвертий не дов'язуємо. Куточок гірчичного кольору, один стовпчик,
дві повітряні петлі і недов'язаний стовпчик. Чотири стовпчики білою ниткою. Один. Не забувайте, тут легко зробити помилку. Перший білий стовпчик повинен бути ще в куточку, останній вже йти з попереднього ряду. Бо тут легко загубити стовпчик. Два стовпчики ячичні. Один білий. Два гірчичні. Чотири білі. Четвертий не дов'язуємо. І далі продовжуємо таким же чином дов'язувати цю сторону. Зустрінемося з вами, як завжди, у кінці ряду. Дов'язуємо останній білий стовпчик цього ряду. Знаходимо повітряну петлю попереднього фальш-стовпчика. Протягуємо сюди нитку. Наступний фальш-стовпчик буде йти із наступного стовпчика. Прив'язуємо дві нитки разом. Робимо повітряну петлю. І робимо ще один білий стовпчик, неповний, бо зараз будемо змінювати колір. Далі гічичною ниткою робимо три стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі і три стовпчики з накидом. Не забувайте завжди трошечки підтягувати цю нитку, яку ви понизу прокладуєте. Так, третій стовпчик не дов'язуємо, змінюємо колір. Три стовпчики з накидом білого кольору. Два гірчичного. Три білого. Два. Три. Два гірчичних. Три білих. Три гірчичних.
Один стовпчик попереднього ряду, два у куточок. Дві повітряні петлі і знову три гірчичних стовпчики. Три білих стовпчики. Два гірчичних. Три білих. Два гірчичних і три білих. Далі продовжуємо так само. Робимо кутик, прив'язуємо цю сторону, кутик, цю сторону і зустрічаємося з вами в кінці цього ряду. Так, і тут я забула увімкнути запис відео, тому вже, бачите, обрізала ниточки обидві. І жовто, і біле за кадром. Зараз покажу вам це. Ми дов'язуємо останній стовпчик цього ряду білий. На цьому моменті обрізаємо обидві нитки і витягуємо цей хвостик. Тепер нам треба закрити цей край, щоб він виглядав точно так же само з косичками, як і усі останні краї нашого квадратику. Для цього я беру гачок меншого розміру, так робити зручніше. Ось дивіться, це в нас одна косичка, це в нас фальшстовпчик, над яким ми будемо робити цю косичку, і це вже косичка попереднього стовпчику. Беремо, протягуємо гачок через оцю косичку, отак, і витягуємо нитку. Ми вже зробили половину косички, тепер треба її повернути назад. Знаходимо оцей стовпчик, який з іншого боку фальш-стовпчику знаходиться. Тут, бачите, під косичкою є отака петелька. Ми гачок продягаємо і у петельку, і оцю половину лише косички. І протягуємо нитку. І в нас вийшов гарненький рівненький край, такий самий, як з кожної сторони нашого квадрату. Зараз я заховаю ці два хвостики і під'єднаюся до вас. Розкажу, що будемо робити далі. Ще хотіла сказати, що коли ховаєте кінчик, ось цю нитку не затягуйте дуже туго, бо ця косичка у вас тоді от сюди от так піде, і буде ваше полотно ось так от стояти. Тому, коли ховаєте кінчики, перед тим, як обрізати нитку, ще разочок гарно розправте. Якщо треба, гачком трошечки підтягніть цю косичку догори, щоб мати рівний край квадрату. Я вам не буду показувати, як в'язати оцей однокольоровий квадрат, бо в'яжеться він точно за тим же принципом, як і жакардовий, лише з тією відмінністю, що в'яжеться він одним і тим самим кольором.
Лише пам'ятайте, що у кожному новому ряді у вас буде одна сторона на 4 стовпчики більше, ніж попередня, бо ми в куточках додаємо по 2 стовпчики з накидом. Тобто в першому ряді буде 3, потім 5, 11, 15 і 19. Рахуйте, щоб їх не загубити і зробити ваші квадратики рівними. Також не лякайтеся, цей квадратик вийде не такий цупкий, як цей, бо у цьому квадратику ми не прокладали всередині неробочу нитку. Тому, звісно, цей буде трошечки цупкіший. Тепер давайте з вами перейдемо безпосередньо до з'єднання наших деталей. Я вже відв'язала перші 10 жакардових квадратів і зараз почну їх зшивати. Для цього вам знадобиться трикотажна голка з великим вушком та тупим кінчиком і нитка. Жакардові квадрати я буду з'єднувати ниткою білого кольору. Взагалі немає ніякої різниці, бо при цьому шві, а ми будемо виконувати матрасний шов, так ось, при матрасному шві, саме нитка, якою ми робимо шов, не буде так сильно помітна, бо вона буде дуже гарно стягуватися. Тож, ми беремо нитку десь втричі більше, ніж довжина нашого шва. Можете викласти собі одразу квадрати, які будете зшивати. Я беру собі поки що 2. Заправляємо нитку в голку і починаємо ми роботу. Беремо перший квадрат. Це буде у нас квадрат правий, це буде лівий. Починаємо ми шов із правої сторони. Потім будемо проходити голкою в ті ж самі петлі з лівої сторони. І так по черзі права-ліва сторона будемо з'єднувати наші квадрати. Коли з'єднуєте, уважно пильнуйте, що коли ви переходите з правої сторони на ліву, ви з'єднуєте ті ж самі стовпчики або петлі. Якщо ви переходите з лівої сторони на праву, то ви вже переходите на стовпчик або петлю, яка знаходиться вище тої, з якої ви тільки що працювали, у наступну. Тож ми беремо. У нас у куточках є по 2 повітряні петлі. І ми їх знаходимо і отак крізь куточок підхвачуємо обидві за верхні дужки. Ось бачите? І притягуємо голку. Лишаємо тут невеличкий хвостик, нічого не зав'язуємо, потім цей хвостик сховаємо. Далі ми переходимо до лівого квадрату. І в лівому квадраті те ж саме, ми знаходимо 2 повітряні петлі. І ось таким чином, в такому напрямі, проходимо крізь них за верхні дужки голкою. Притримуємо цей хвостик і підтягуємо нитку. Тепер ми починаємо з'єднувати безпосередньо стовпчики. Ми беремо 2 наші квадрати, знаходимо перший стовпчик і проходимо в нього під його дужкою знизу і виводимо голку зверху. Давайте ще раз покажу. Під дужкою його підчіпляємо знизу, виводимо голку зверху. Ось у нас є дужка, ось ми одразу голку тримаємо під нею. І ще трошечки притримуючи кінчик наш, витягуємо. Поки що перші декілька петель ви можете сильно не затягувати. Далі ми йдемо до лівого квадрату і так само у наступному стовпчику, який у нас є перший, під дужкою, спочатку знизу, потім наверх виводимо голку, отак от її проводимо. Все ще трошечки підтримуючи хвістик, щоб, хвостик, щоб у нас не улетіла нитка взагалі, підтягуємо. Бачите, в мене тут трохи заплуталося, слідкуйте, щоб такого не було. Підтягуємо і зараз можемо трошечки підтягнути.
Далі ми повертаємося до правого квадрату і так само під дужкою підхвачуємо наш стовпчик, заводимо голку знизу, потім виводимо наверх і поки що можете не затягувати. Затягуйте кожного разу, коли ви зробили 3-4, коли ви з'єднали десь 3-4 стовпчики, тоді вже можете підтягувати. Зараз ви це побачите. Ми повертаємося до лівого квадрату, точно так же підхвачуємо другий стовпчик. Протягаємо нашу нитку. Давайте ще зробимо третій. І підтягнемо трошечки. Правий квадрат, третій стовпчик. Лівий квадрат, третій стовпчик. Тепер можемо гарненько так затягти. І бачите, у нас цієї білої нитки на гірчичному геть не видно і взагалі не видно ніякого шва. Тобто матрасний шов, це він дає таке поєднання на цих квадратах, що здається, що це цільно в'язане полотно. І з першого погляду, коли дивишся на цю подушку, вже на цільно в'язане полотно, коли ти не дивишся на виворотню сторону, взагалі важко зрозуміти, як він зв'язаний. Зараз з'єднаю ще кілька стовпчиків і приховаю цей кінчик, щоб він мені не заважав. Правий квадрат. Лівий квадрат. Правий квадрат. Лівий квадрат. Підтягую. Так, вже можна сховати цей хвостик. Як я вже це казала, я роблю це за допомогою гачка номер 2, перехожу на виворотню сторону і крізь цей шов, що у нас є на виворотній стороні, просто протягую кілька разів цей хвостик в одну сторону, в іншу сторону, по петлях, по дужках, туди-сюди. Ще один раз. Я його просто обрізаю. Він мені більше не потрібен. Тепер буде трошечки легше, бо не буде бовтатися цей хвостик і не буде плутатися у нашій основній нитці. Тож тепер продовжуємо з'єднувати квадрати. Якщо ви відволіклися і тепер забули, з якої сторони вам потрібно продовжувати, завжди дивіться, де у вас нитка. Якщо у вас нитка зараз у лівому квадраті, то наступне зшивання буде з правим квадратом. Якщо ж навпаки у вас нитка буде в правому квадраті, то вам треба буде переходити до лівого квадрату. Зараз я доз'єдную до цих повітряних петель і вже далі буду вам розповідати, як продовжувати. Я вже майже дійшла до кутиків, лишилося з'єднати два останні стовпчики.
І тепер ми теж тут знаходимо наші дві повітряні петлі, знаходимо їх верхні дужки, ось таким чином заводимо голку. Тобто, коли ми заводимо, у нас якби голка наша лежить на кутику. З іншого боку робимо те ж саме. Знаходимо верхні дужки повітряних петель. Підтягуємо гарнесенько нитку. Тепер ми додаємо наступні два квадрати і продовжуємо далі зшивати. Так само у цьому місці знаходимо у цьому куточку наші повітряні петлі. Так само, як ми починали роботу, тільки ми вже приєднуємо далі. Трошечки підтягуємо. Лівий квадрат так само у повітряних петлях, у верхніх дужках протягуємо голку. Потім знаходимо перший стовпчик, піддіваємо його під дужкою, точно так само, як ми робили на попередньому квадраті. Заходимо у наступний стовпчик лівий. І тут гарнесенько підтягаємо нитку, щоб, бачите, не було ось такої історії, щоб вони дуже близько сиділи одне до одного. І продовжуємо зшивати. Цим швом усі наші елементи. Закінчувати ми будемо так само повітряними петлями. Тож далі просто будемо доєднувати квадрати. Так, так вам вже не видно. І дошиваємо до самого кінця. Коли ми зшили усі вертикальні шви, я ще буду дов'язувати, тобто на момент, коли я дов'яжу 25 квадратів, в мене вже будуть готові усі вертикальні шви, тоді я вже з'єднаю усі горизонтальні шви, з'єднуються вони абсолютно точно так само, як і вертикальні. Звісно, ці однокольорові квадрати, вони з'єднуються, зшиваються точно за тим самим принципом матрасним швом. На цьому перша частина нашого майстер-класу завершена. По закінченню ви отримаєте два великі квадрати із вже з'єднаних квадратів. Один квадрат із жакардових, інший квадрат із однокольорових квадратів. І далі вже ми з вами зустрінемося у другій частині. Зробимо до оформлення цієї подушки. Дооформимо наш чехол і вже будемо мати готову роботу. Тож, до зустрічі з вами у наступних відео, до зустрічі з вами у наступній частині цього майстер-класу. Дуже сподіваюся випустити його, якщо не в середині липня, то десь до кінця місяця 100% він вже буде на каналі. Приємного в'язання! Також хочу сказати, що під відео у інфобоксі ви зможете знайти мій інстаграм. І якщо ви будете в'язати за цим майстер-класом, відмічайте мене в інстаграмі. Діліться своїми роботами і до нових зустрічей!